На війні загинув захисник із села Ділове Віталій Гріджак. Віддати шану захиснику України, розділити біль непоправної втрати з родиною, вклонитись його подвигу. Прийшли рідні, друзі, представники місцевої влади та жителі громади, бойові побратими. 41-річний Віталій народився та проживав у селі Ділове Рахівського району. Радіотехнік, однак з вторгненням російського агресора став на захист нашої батьківщини. У складі 115-ї окремої механізованої бригади був стрільцем-помічником гранатометника. У Ясінянській громаді теж зустріли полеглих героїв. У Лазащині на Рахівщині Василя Бойчука зустрічали навколішки і встеленою квітами дорогою. Він був солдатом 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Траурний кортеж із тілом Дмитра Спасюка люди теж зустрічали на колінах, тримаючи в руках лампадки, а дорогу біля рідного будинку героя вистелили живими квітами. Молодший сержант Дмитро Спасюк – командир бойової машини зенітного ракетного взводу, зенітної ракетної батареї зенітного ракетно-артилерійського дивізіону військової частини А-1556. Загинув у війні з російським агресором 7 жовтня. На передових рубежах, боронячи Україну на Херсонщині, під час бою поблизу населеного пункту Вереміївка героїчно загинув мешканець села Туронь Василь Пал. Герой пішов воювати за рідну землю з перших днів війни, де поповнив ряди стрільців-снайперів гірсько-штурмового батальйону частини А-1556. У полеглого героя залишилася мама, дружина, троє синів і донечка. Повідомили звістку про загибель у боях з російськими окупантами ще одного героя – закарпатця, військовослужбовця 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Своє життя за батьківщину віддав вихованець Перечинської школи-інтернату. Людина з великим серцем, талановитий інженер-майстер, волонтер, добродій, військовослужбовець, герой України Миколай Гісен. Щире співчуття рідним і близьким. Вічна слава героям!